Життя або коронавірус. Дніпро вживає всіх заходів, щоб уникнути вибуху захворювання. На придбання, устаткування, зокрема засобів захисту, місто виділило 98 мільйонів гривень. Міська інфекційна лікарня номер 21 – одна з двох госпітальних баз області, яка в разі спалаху коронавірусної інфекції прийматиме пацієнтів. Забезпечена всім необхідним, кажуть в мерії. В настоящий момент на базе 21-й инфекционной больницы достаточно персонала, достаточно оборудования, достаточно масок в случае, если, не дай бог, будет 30 заболевших. Всего в городе существует 83 аппарата ИВЛ, но они разбросаны по разным лечебным учреждениям. И с учетом того, что если заболевшие будут, а они, скорее всего, будут, они будут ехать в 21-ю инфекционную больницу, мы не будем туда собирать эти аппараты. Там сейчас есть 5 аппаратов, и еще 35 мы закупили. Щоб попередити поширення недуги, у Дніпрі вже на карантині дитсадки, школи, вищі та лікарні. Із 16 березня у місті призупинять роботу кінотеатри, театри, а також громадські заклади, де одночасно можуть перебувати понад 60 людей. Обмеження не торкнуться супермаркетів і громадського транспорту. Утім, працівники торгових центрів, водії та кондуктори повинні мати засоби індивідуального захисту. Регулярно дезінфікуватиметься і громадський транспорт. Водіям надані засоби індивідуального захисту, маски, антисептики. Тобто транспорт працює в штатному режимі, ніяких перебоїв, збоїв, обмежень щодо графіку руху, часу руху немає. У міськраді планують перевести співробітників комунальних структур на дистанційну роботу і обмежити відвідування засідань у мерії. Городяни зможуть дивитися їх в режимі онлайн. Те саме стосується і особистих прийомів громадян. Карантин у Дніпрі, як і по всій Україні, триватиме до 3 квітня. Міська влада створила тимчасовий оперативний штаб, щоб контролювати ситуацію. Він збиратиметься раз на 3 дні. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».